Відчути себе англійцями можуть вінничани, і не через дощову погоду. У парку Дружби народів на одній з його алей випробовують нове покриття. В якості експерименту там постелили 4 метри англійського тротуару. Однією з перших ним пройшлася наша Олена Гук. Ще вчора клаптик англійського тротуару на алеї парку Дружби народів був огороджений стрічками. За технологією покриття мало вистояти 3 дні. Сьогодні його активно випробовують. Ну що скажеш, є різниця? Ні. Підприємці запропонували зробити таку частинку англійського тротуару для того, щоб показати свою продукцію і продукцію, яку вони можуть, тротуар, який вони можуть робити в нашому місті. Нову технологію в дорожньому будівництві міській владі запропонувала підприємець Зоя Савельєва. Жінка каже, рецепт простий, а матеріал доступний. Відсів різних фракцій та спеціальна суміш. Спочатку англійський тротуар Зоя Петрівна випробувала на власному подвір'ї. Тримається вже рік, а в дворі, говорить, сухо, як на Уайт-Холі. Пройшов осінній період, зимній період, морози, перепади температури, сніг і так далі. От, убирали, чистили, все пробували, пригали в зимні періоди. По цій дорожці прийшла весна, опять же, великий об'єм осадка. Все посмотрели, все стоїть, як от було в августі місяці зроблено. 800 літрів води за хвилину може поглинути таке покриття. Демонструю, як волога зникає просто на очах. Пояснюю, це завдяки геотканині, яку укладають під доріжку. Потім укладається георішотка, це такі спеціальні пластикові ячейки, в які насипається відсів 10-20 мм фракції. Що дає ця георішотка? Отсев не двигається, тобто він якби приобретає таку вже стабільну форму. І далі ми засипаємо, заливаємо вже цвітною крошкою фракції 5-10 мм, перемішуємо смісі. У департаменті комунального господарства не приховують. Англійським тротуаром зацікавились, але стелити його у Вінниці не поспішають. Кажуть, нехай пройде хоча б рік. У Вінницькому регіоні дуже багато циклів там замерзання, розмерзання взимку. Да? Тобто мінус, плюс, мінус, плюс. Тобто як воно буде себе вести. Якщо це покриття дійсно підходить, то я думаю, що, звісно, буде розглядатися варіанти, де його можна застосувати в Вінниці. А тим часом 4 метри англійського тротуару вже затребувані. За словами спеціалістів, по ньому можна не тільки ходити, а й стрибати та їздити на велосипедах і кататися на роликах. Бо там хороша дорога. А чим хороша? Що ти відчуваєш? Я там пригаю. Вона не м'яка, вона товста. А вінничанка Бронислава від новинки в захваті. Мені би дуже хотілося, звісно, якщо воно хороше, але дивимося, що воно гладеньке, що буде везде отак покрите, а тим більше во дворах, де є ось ці великі дірки. Я буду дуже щаслива. Англійський тротуар стелиться швидко. За день можна викласти 100 квадратних метрів силами 2 працівників. Як запевняють спеціалісти, якщо дотримуватись технології, то ось таке покриття може прослугувати півстоліття і витримати вагу у 1000 кілограмів, як, наприклад, легковий автомобіль. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».